Підсумуємо ефірі новини у студії Тетяна Мандель. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. 15 населених пунктів Закарпаття сьогодні залишилися без газу внаслідок аварії на газопроводі в селищі Батьово Берегівського району. 49 рятувальників чергували сьогодні на місцях занурювання на Закарпатті. В Ужгороді на водохрещі місце для занурювання організували, зокрема, на Ботанічній набережні. Виставку фоторобіт, присвячену святкуванню водохреща, відкрили сьогодні в Ужгороді. Свої роботи представили 9 закарпатських митців. У 15 населених пунктах Закарпаття, які сьогодні залишилися без газу, починають відновлювати газопостачання. Працівники підприємства «Закарпатгаз» завершили ремонтні роботи на газопроводі в селищі Батьово Берегівського району, на проведення яких направили 11 спецавтомобілів та 58 слюсарів. Про це повідомила речниця підприємства «Закарпатгаз» Ольга Павлова. Нагадаю, без газу сьогодні залишилося 10 населених пунктів в Ужгородському районі та 5 у Берегівському. В результаті аварії без газу у домівках залишилося 4300 абонентів. Наразі встановлено, що аварія трапилася через сув ґрунту. Як наслідок, відбулася розгерметизація зварювального шва на підвідному газопроводі у Батьові. Велике прохання до закарпатців, які внаслідок аварії залишилися без газу, перекрити газові крани на трубах. Це значно полегшить і прискорить роботу з відновлення газопостачання. Водій автомобіля в'їхав в автобусну зупинку в Ужгороді. Сталося це сьогодні близько 12-ї години на вулиці Минайській, повідомила речниця патрульної поліції області Марія Туряниця. За її словами, автомобіль відкинуло в напрямку зупинки через зіткнення з іншим авто. Внаслідок ДТП ніхто не загинув та не травмувався. За попередньою інформацією, водій авто Volkswagen при виїзді на нерегульоване перехрестя не надав переваги у русі авто Toyota, що рухалося по головній дорозі, та допустив з ним зіткнення. Авто Toyota після удару відкинуло на автобусну зупинку. На винуватця ДТП патрульні склали відповідні адміністративні матеріали. Ставки туристичного збору визначили в Ужгороді. Депутати міської ради на сесії 18 січня встановили туристичний збір для однієї особи за добу тимчасового розміщення, для громадян України – 0,5%, для іноземців – 1% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня. Деталі у сюжеті. На черговій сесії міськради депутати змінили правила нарахування туристичного збору. За проголосували 30 депутатів. 0,5% туристичного збору для резидентів України та для нерезидентів туристичний збір становитиме 1%. Справляти туристичний збір повинні безпосередньо люди, особи, які користуються послугами готелів, хостелів або місць розміщення. Однакову суму будуть платити і мешканці п'ятизіркових готелів, і бюджетних хостелів. Представники кількох хостелів в Ужгороді, до яких ми зверталися, відмовилися давати коментарі. А це один з міських готелів. Досі тут діяла фіксована ставка для всіх туристів. Власники бізнесу сплачували до місцевого бюджету 1% від суми за добу на одну особу. Тепер вираховуватимуть відповідно до мінімальної зарплатні. На цей поточний рік зміни, що стосується цього податку, воно не грає ніякої ролі. Тобто люди, як їздили, будуть їздити і будуть платити. Якщо ми хочемо, щоб до бюджету надходили кошти, то всі мають бути в рівних умовах. Тобто всі мають платити цей податок. Тобто вивести з тіні повністю всі нелегально працюючі заклади. Міські та селищні ради самостійно вирішують, якою буде ставка туристичного збору. Якщо ми візьмемо середній номер десь недорогого готелю біля 500 гривень, так, і навіть 1% – це вже 5 гривень туристичного збору було в попередній період. Якщо навіть поставлять 0,5% тепер, виходячи з мінімальної заробітної плати, то це виходить 20 гривень. Різниця суттєва. За словами Любові Когуч, минулого року до бюджету області надійшли 3 мільйони 800 тисяч гривень туристичного збору. 49 рятувальників чергували сьогодні на місцях занурювання на Закарпатті. Про це повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Федір Філіп. В Ужгороді на водохрещі місце для занурювання організували, зокрема, на Ботанічній набережній. Там побували наші кореспонденти.
Тетяна Остапенко сьогодні вперше занурювалась у воду. Дуже класно, таке взагалі, наче заново народився. Чоловік сказав, він прошлий рік був перший раз, сказав, дуже класно, попробуй. Ганна Лисицина пірнає на водохреще третій рік поспіль. Здоров'я, укріплення Божої віри і якийсь стимул для себе, для досягнення мети. Третій рік підряд. Це здорово, класно, вода дуже тепла і гаряча. За словами начальника водолазно-рятувального відділення в Ужгороді Олексія Квіташа, на свято водохреща задіяні два відділення – аварійне та рятувальне. Рятувальне відділення на той стороні річки, ми на цій стороні, водолази на цій стороні. Вони теж спостерігають, теж мають засоби спасіння людей на воді, також допоможуть, якщо щось станеться. 20 років, що знаходжусь на службі, ні одного випадку не було. Просто бувають такі моменти, десь допомогти, руку подати комусь, якщо бабуся старенька, спуститися, набрати води, в такому плані. Ну, летальних ісходів не буває. За словами Олексія Квіташа, температура води на свято водохреща була плюс 3, температура повітря – мінус 1 градус. Виставку фоторобіт, присвячену святкуванню водохреща, відкрили сьогодні в Ужгороді. Свої роботи представили 9 закарпатських митців. Це 33 картини, які зображують воду, розповів голова спілки фотохудожників Закарпаття Володимир Ньорба. Детальніше в сюжеті. Фотохудожник Ярослав Макар на фотовиставці представив 7 робіт. А вода дуже цікава, тому що вона ніколи, по-перше, не повторюється. Який би ти кадр робив, наступний буде зовсім інший. Є декотрі роботи, до котрих я повертаюся. Тобто один рік, другий. На протязі 3 років, 4 я знімаю в одному і тому ж місці, і вода тільки змінюється по задньому фону, по освітленню. Ну, вона завжди вічна, вона не завжди, поруч із нами. Василь Сьочка представив одну роботу. Він розповів, що показує воду у збільшеному вигляді. Вона там постійно змінюється, вона кожної миті це як творіння, воно змінюється. Ну, творить, звісно, творець, ми тільки фіксуємо оці миті. За словами голови спілки фотохудожників Закарпаття Володимира Ньорби, виставку організували, аби привернути увагу до води, як до основи життя. Кожний із фотографів, з фотохудожників по-своєму бачу, хтось там рефлексію подає, хтось динамічні властивості води, хтось передає колір, як міняється через структуру води. Ну і таким чином от такі різні погляди митців на воду, вони гармонійно передають цей стан. Виставка мене насамперед вразила тим, що вже поспілкувавшись безпосередньо із фотохудожниками, які представили дані роботи, це те, що кожна робота, вона жива. Тобто, яким чином тут, наскільки нам пояснили, тут немає такого поняття, як фотошоп. Тут все, ну, настільки, от так, як зняла камера, так, як її подав майстер, можна так сказати, своєї справи, так ми її бачимо, тобто водопад. Падає. Ну, не повториться, не будуть ті самі каплі ще один раз. Тобто це завжди влучний момент і потрібний час. І по-своєму вражає і викликає різні емоції і підстави для роздумів, тому що є такі, які зрозуміло, що ти тут бачиш, чи воду, чи лед, чи каплі, а є такі, над якими треба гарно подумати. Триватиме фотовиставка «Вода. Рефлексія. Динаміка. Колір» до 10 лютого. Такими були головні новини Закарпаття на цей час. На все добре.